А ми не припиняємо перевіряти, як черкащани знають відомі фрази. Доброго дня. Здравствуйте. Продовжіть, будь ласка, відому фразу. А я пливу? На човні. По човну. По човні, на човні. У човні. А я пливу у човні. У човні. В човні. Водички по Дніпру. У човні. Як пташка в небі. У човні. У човні. Літо-літо я поїду. На край світу. Додому? Не знаю, забулася, вибила. На край світу. На край світу. На край світу. На відпочинок. Літо-літо я поїду на край світу. На край світу. Я поїду... На Чорне море. На Мальдіви. На море. Літо-літо я поїду, а на край світу. Ось воно яке? Бабине літо. Чарівне, не знаю. Ось воно яке чудове літо. Щось золоте. Літо золоте. Літо. Хай буде літо золоте. Літо золоте. Літо золоте, можливо. Літо. І моє море? Хвилюється раз. Глибоке? Хвилюється раз. Хвилюється раз. Лагідне і красиве. Чудове. Чудове. І моє море найдивовижніше.